Безшумно, але дуже потужно на українських позиціях почали вибухати невідомі російські боєприпаси. І це ще не 9 травня, кажуть наші хлопці. Адже зазвичай, з власного досвіду знають, саме цього дня бойовики на фронті дуже активізуються. З передової на Приазов'ї репортаж знімальної групи Руслана Ярмолюка. 14.5 від КПВТ. Це до нас прилетіло, знайшли у нас на позиції. Чого тут тільки немає? Від уламків реактивних градів до шматків заліза снарядів. Все, що було іменно тут у нас по окопам, лежало. Прямі попадання були в бруствіра, тобто ми це собрали. З цього заліза наші вояки зробили паркан, яким жартома відгородились від надокучливих сусідів. Тактичний забор так назвали. Паркан, який дотепер так і не спромоглися звести можновладці, витративши чималі гроші на кордоні з Росією, тут, на передовій біля Азовського моря, звели морпіхи. Кажуть, то секретна розробка на нулі за час останніх мінських угод. Це було все під час перемир'я, яке було на Великодень. От за цей час вони нас пригостили такими подаруночками. Що довше триває війна, то більше новітньої зброї ворог випробовує на наших хлопцях. Тут бачили і на собі відчули чимало, від бездротових ПТУРів і фосфорних мін до якихось надзвичайно потужних і безшумних набоїв. Дерево розірвало, відстань занадто велика. І, ну, припустимо, ну, припущення немає, тому що осколки йдуть набагато менші і йдуть з алюмінія. У день зазвичай бойовики копають, причому до робіт залучають цивільних, кажуть наші бійці. Тих копачів добре видно в оптику, і ті люди в цивільному зовсім не ховаються у шанцях. У бінокль одного лично я бачив такий в гражданській куртці, в гражданських штанах, якби, ну, воєнного взагалі нічого немає. Поки наші армійці лише спостерігають за ворогом, той відкриває вогонь з важкого кулемета. Оце утюс, як працює. Це по нам? Так, це по нам. Це іменно по нам. Юра знає про війну все, адже і сам на передовій тепер зі зброєю в руках. І мав двох дідусів, які пройшли горнило Другої світової. Він дуже мало розказував, тому що йому було дуже боляче, тому що в тій війні людей просто не вважали, тим паче українців. Знахабнілі бойовики нині, коли стоїть шалена спека, намагаються ще й підпалювати траву біля українських укріплень, стріляють запалювальними набоями. Тож, аби вгамувати руський мір, кілька кілограмів свинцю наші хлопці відправляють точнісінько у ворожу бійницю. Работаю. Війна війною, а обід за розкладом. На чистому від осколків шматку землі базука встиг висадити ще й городину. Посадив десь зо 2 тижні назад, коли ще, ну, погода більш-менш була. Зелена цибулька екологічно чиста, вирощена під кулями та снарядами. Що, як не вона, нагадає хлопцям рідне село. Якщо на передовій стане бодай трохи тихіше, юнак мріє, що висадить ще й картоплю. Каже, родючого українського чорнозему вистачить. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор 2+2.